Сьогодні на головній площі міста стартувало святкування Масляне. Кременчужани можуть спробувати на дегустаціях сири та мунці. Що подобається їм більше, дивіться далі. Блінчики у нас сьогодні з творогом, з м'ясом, куриця, гриби. Саме-саме вкусне в місті, тому підходіть, дегустуйте. Всім раді. Блінчики дуже вкусні. Хороший день сьогодні в нас в Масляному Кременчуге. Дай Бог, щоб завжди так у нас було. Які вони звуки музики?